Я сижу на камушке, ла-ла-ла. Где ж ты, моя лавушка, ла-ла-ла. Тут и там ищу, чтоб не потерять. Ты мой Пикачу, выбирай тебя. Пика-пикачу, чу-чу-чу-чу. Я с тобой хочу, чу-чу-чу-чу. Пика-пикачу, чу-чу-чу-чу. Делаю вдох, так пахнет Диор. Я искал тебя вечно, вот идиот. Делаю вдох, так пахнет Диор. Я искал тебя вечно, вот идиот. Я хочу, чтоб ты мне говорила о любви. Никого не слушай, ведь я лучше, чем они. У меня есть чувства, если хочешь, забери. Ничего не жалко для тебя, бэйби. Когда жить давно?
хочу отпускать ее руку. 5 минут превратились в секунду. Не могу, не могу о тебе не думать. Ревновать каждый раз, знаю, что глупо. Самая трушная среди всех кукол. Знаю, что тебя найду тут. И я делаю вдох, так пахнет Диор. Я искал тебя вечность, вот и Диор. И я делаю вдох, так пахнет Диор. Я искал тебя вечность, вот и Диор. И я делаю вдох, так пахнет Диор. Я искал тебя вечность, вот и Диор. И я делаю вдох, так пахнет Диор. Ладно, я буду в Google Rate, если вам там скучно. Так, я проверяю всякие режимы, давайте дальше. Выбачивайте, если нравится. Так, мелко у нас там. Храмы? Ну, не буду тебя нахрамить. Храм, храм, храм. Так, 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 что мы дальше? Так, у нас, да, туда, куда нам заходит? Ой-ой-ой. Все, мажи маленькие. Вот все штуки маленькие стоят. А, ой. А что? Треба, мне все по-нормальному спать. Не-не-не. А что, Ваня? Ой, боже, это ж... Вообще волоки дрожат, да? Вот. Вот так. О! О! Ох, нарешті повернулась. Ладно. Не будемо цієї штучки рпатись. Коли вона камера? Ні, як я. Ані. Прекрасні небеса. О, давайте подивимось. Ні, вертаємось назад. Боже, я. Так, прекрасні небеса. Красива графіка. Ага. Опа. Красива графіка. Ну, взагалі нормально. Дайте далі. А що у мене? А хоча, якщо що, і красиву графіку. Боже. Все, все. Кут огляду можна. Так, кут огляду можна. Блін, що тут було? І? Що таке? Ну ладно. Все равно ми це вернемо назад. Давайте далі. А, авто. Так, вимагатися. Майнкрафт. Де? І? Ну, нічого такого, але ми все одно. Розташовування з цього файлів. Ні-ні-ні. Все, у нас далі. Читали. Ні, я не буду вийти з ручки у розвалку. А інвентарю? Ану-ка. Інвентарь. Ну, понятно. Так, ми виключимо нам це. Можемо виключити. Розташовування з цього файлів. Ні, все. А, ми сюди. Так. Автострибок. Автострибок. Ану-ка, включити. Щось змінилось? А ну-ка. Автопрыжок виключити. А, да, щось змінилось. Ладно, далі. Так, знищення блока, вібрація. Керування розділене. Це от так. О, а якщо виключити? Ой-ой-ой, боже. Боже, ні-ні-ні, назад вертаємося. Оф, Аня включила. А, блін, що я роблю? Налаштувань. Ой-ой-ой-ой-ой, що я на керування розділення? Виключити. Ой-ой-ой-ой. А, ми виключили, точно? Ой, походу, мені треба. А, я вертаю вверх, а воно вниз. Блін, що я наробила? Ну, ладно. Хто плакає, якщо? Блін. Та, зазувала, дивитися. Блін, та ну як неудобно керувати. Ой, як ти нам вернути назад? Керування роздівня. Шуйха, ага, шуйха.
Ой. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні, назад. Тут щось було включено. Керування роз... Ой, мені походу цьому Майнкрафту капут, капут. Навичай цього не робила. Може профіль тут... Додати. А якщо швидко нам вийти, вийти з дуже ходи отак, отак. А, не, блін, на щось проходимо, так. А тепер зайдемо. Боже. Так, якщо нам включить інтернет. Так, нам треба, щоб він появився. Давай, давай, включимо. І тепер зараз скін налишить. А, ну скін треба, скін, давайте. Блін, у мене воно не розвився. Ось ці скіни. Наша включила інтернет. Опа. Блін, знає тільки що. Закінчилось. Ой, це що? А от закрив, чекай, так. Оновився цей ось. Налаштування. Так, а тепер йдемо. Ще якісь. Давайте налаштування тут. Налаштування. Профіль, мова, мова, мова. Яка у нас буде мова? Україна. Україна. А у нас і так, не. Українська, все у нас українська. Русский, Россия. Российский. Ай, говорит. Безкоштовный вихід. Безкоштовный. Куда мы ходим? Опа, дядя. Ну, загрузочка, куда мы идем? Давайте подаем. Так. Анка, як включити інтернет? Ну, ладно, включаем. Вимкнуть тай, короче. Давайте. Да. Блин. Что я вообще хочу? Что мне хочу? Я хочу туда и другая. Я кого выспала, выспала. Я хочу. Ты снимайте такую дружочка, пирожочка. Ну ладно. Друг. Ладно. Всем пока, с вами я Бубони. Я сьогодні робив зриви, ну, як бачили, два зриви, не так інтересно, або комусь було інтересно. І по настройках у нас все тут, наверное, змінило. Зараз ми зайдемо. Вживаночку. Ой, да, все. Боже, як мені неудобно керувати, йо-хо-хо-хо-хо. Все, я видалю в розгляді, а потім знову закачаю. Ладно, дивіться, на лучах у вас шипи. Ладно, пока.